Суцільна ковзанка замість дороги на півдні України – денна відлига, яка змінюється нічними морозами, унеможливлює рух транспорту та пішоходів. Отож, зростає кількість ДТП, а в травмпунктах не встигають гіпсувати кінцівки. Наша Тетяна Малимко проїхалася Одесою. Це траса Одеси-Рені. Вночі, коли вдарив мороз, вона повністю вкрилася кригою. Не обійшлося без ДТП. Водій мікроавтобусу, який перевозив пасажирів, не впорався з керуванням через ожеледицю і в'їхав у дерево. Загинуло двоє людей. Ще 4 пасажирів у тяжкому стані ушпиталено. Водій пішов на обгон, в результаті не справився з управлінням, произвел выезд на правую обочину и столкновение с придорожным деревом. В результате этого дорожно-транспортного происшествия погибла девушка 21 года, молодой человек 30 лет. Даївці ще визначаються із причиною ДТП, а от професійні водії запевняють, спричинила її крига. Не можна було обганяти за такої погоди. Тим більше, що майже на жодній з одеських маршруток немає зимової гуми. А ви когда-то видели маршрутку на зимній резині? Вони ж всі відповідають, кажуть, у мене всі сезонні. Вот. Вы зимой хоть раз выходили, вы заметили, что зимняя, летняя обувь ваша, она отличается не только подошвой, а еще составом резины. Ожеледиця завдала шкоди не тільки автівкам, а й пішоходам. Це вулиця Дерибасівська, вона повністю з бруківки. Тут слизько, навіть коли просто йде дощ. А коли температура взагалі знижується до мінусової, то Дерибасівська перетворюється на суцільну ковзанку. За останню добу тут отримало травми кілька десятків люду. Ірина та Марина до університету не поспішають. Через ожеледицю їм дозволили запізнюватися на пари. Дівчата пересуваються повільно, не йдуть, а ковзають, аби не впасти. Дерибасовська особливо була вся залита льдом. Ну, люди просто становишся, вона не пряма вулиця, а полудугою такою. І ти становишся і просто скатуєшся на край, не можеш перейти вулицю. Дівчинка упала і розбила голову. Це травматичне відділення. За останні декілька годин сюди звернулося близько 20 пацієнтів, що постраждали від ожеледиці. Ця жіночка мужньо терпить біль. Їй вправляють кістки, потім накладатимуть гіпс. Перший за 66 років. Посказувала, що впав. Це життя. Люди падають літом, люди падають зимою. Лікарям щогодини приносять нові знімки. Майже на всіх – переломи. Сьогодні вулічні травми на вулиці, в зв'язку з гололедом підвернули ноги. Хто підвернув ногу, хто підвернув, упав на руку. Із цього кількості десь чоловік 6 – це перелом лучової кості, перелом лодижок на ноги, а остальні – там ушиби, розтяження, зв'язок. За словами синоптиків, Одещина потерпатиме через ожеледицю щонайменше до Нового року. Тетяна Малимко, Олексій Сорокін, програма «Вікна», СТВ. Ну і вже найближчими днями на ковзанку може перетворитися і вся Україна, адже на зміну снігу та морозу до нас суне потепління. У гідрометцентрі рухається з Егейського моря через Чорне до території України. У гідрометцентрі кажуть, тепле середземноморське повітря нависло над нами на висоті в 1,5 кілометра і вже до середи по всій території України буде не нижче за 0. На Закарпатті ми очікуємо до плюс 6-8 градусів, в Криму до 14 градусів, навіть може до 16 тепла. Тим часом усюди, надто на півдні, очікують мокрий сніг та ожеледь і, що найнебезпечніше, ковзанки на дорогах.